Наприкінці минулої доби обстановка у районі проведення АТО дещо загострилась. З Донецького та Маріупольського активність ворога перейшла на луганський напрямок. Так, після 18-ї години бойовики 4 рази били з гранатометів і великокаліберних кулеметів по околицях Кримського, а під час ще 2 мінометних обстрілів наших позицій біля цього ж селища випустили понад 60 мін калібру 82 міліметри. Українські воїни жорстко відповіли противнику. У результаті цього протистояння близько 23-ї години отримав поранення один наш захисник. Також увечері окупанти випустили 35 82-мм мін по опорних пунктах сил АТО у районі Новотошківського. На Донецькому напрямку бойовики тричі відкривали вогонь з мінометів і великокаліберних кулеметів поблизу Авдіївки. Також під мінометним обстрілом противника опинилися наші опорні пункти біля Пісків, а ворожі гранатомети працювали неподалік Світлодарська. На Приморському напрямку незаконні збройні формування з мінометів і гранатометів били по наших позиціях біля Водяного. Загалом за минулу добу російсько-окупаційні угруповання 30 разів порушили перемир'я. 9 разів ворог застосовував міномети калібру 82 мм. На кожен другий обстріл бойовиків сили АТО відкривали вогонь у відповідь. Внаслідок бойових дій один український військовий отримав поранення.